Він написав мелодію, а вона стала державним гімном України. 4 березня 1815 року народився композитор Михайло Вербицький. Село, де був родинний дім Вербицьких, сьогодні за межами України. З милої батьківщини автора державного гімну повернулися кореспонденти новин. Явірник Руський, колись Галицьке село, центр української просвіти. Сьогодні ще не вмерла Україна, у селі звучить лише один раз в році. На малій батьківщині Вербицького української громади нема вже більше як півстоліття. Сьогодні це Республіка Польща. Колись тут народився отець Михайло Вербицький, автор музики до гімну «Ще не вмерла Україна». У цій церкві його хрестили, і сьогодні це єдине, що нагадує про колись тут велике українське село. У Явірнику кілька хат, поряд польський костел та будинок, який колись був українською просвітою. Греко-католицьку церкву, в якій хрестили Вербицького, поляки зберегли. Проте жодної іншої згадки про автора українського гімну немає. Та саме з цієї території сучасної Польщі вийшли найвидатніші твори композитора. Його часу творення, писання його музики почали називати Перемишку школу музики, так що, ну, напевно, його вклад є дуже великий в цей розвиток музики взагалі для українського народу. Сьогодні у Перемишлі діє український дитячий хор імені Михайла Вербицького. Діти знають та люблять його твори. Бандуристи орле сизи, чуєш, брате мій. Боже великий єдиний. Любов Кияновська, праправнучка Михайла Вербицького. Жінка розказує про славного родича. Родина Вербицьких мовчала руками. За Радянського Союзу за одне прізвище могли посадити за грати. Знала тільки родина. І коли я зустрічалася ще в 90-му році зі своїми однокласниками, зі своїми однокурсниками, я ж то була Вербицька, питаються, а що ти маєш до Вербицьких? Я кажу, пряме відношення. В селі, де народився Вербицький, не збереглося ані родинної хати, ані поховань на місцевому цвинтарі. Про походження композитора заговорили документи у Львівському архіві, метрики далекого 1815 року. А до 200-ліття Вербицького у Львові постане перший пам'ятник автору державного гімну України. Ярина Матвіїв, Андрій Дробний. Новини.